На Тернопільському театральному майдані більше 10 локацій, де надзвичайники розмістили 5 пожежних автомобілів, пожежний мотоцикл, велосипед і кінний віз 19 століття. Це автомобіль хімічного рятування. Даний автомобіль розміщений на базі польського автомобіля «Єльц». Він призначений для хімічного рятування, тобто для робіт в осередку хімічної небезпеки. Як є витік як пального, так і до агресивних кислот. Даний автомобіль залучався неодноразово для проведення рятувальних робіт. Серед пожежно-рятувальної техніки, яка представлена на театральному майдані, ось такий кінний віз 19 століття. На ньому поміщалися 4 рятувальники, які, приїжджаючи на пожежу, розпрягали коней і за допомогою помпи помпали воду, якою гасили вогонь. Також дзвін, який розміщений на верхній частині возу, служив сиреною. На одній з локацій працюють лікарі-надзвичайники. Тернополянці Маргариті Козак на спеціальному манекені пояснюють, як розпізнати, чи дихає пацієнт, і надати йому першу медичну допомогу. Дивишся на грудну клітку? Вона рухається? Я навчилась, як треба натискати на грудну клітку. І ще я навчилась, як треба робити штучне дихання. На даній локації ми представили наш автомобіль медичний, мобільний. Також ми представили частину з нашого обладнання, шини для транспортування і мобілізаційні шини. Ми представили також електричний дефібрилятор, наш манекен для навчання серцево-легеневій реанімації. В першу чергу ми демонструємо, як надавати серцево-легеневу реанімацію, вчимо цьому всіх відповідно до чинних рекомендацій Європейської ради з реанімації. На спеціально обладнаному пожежними засобами майданчику для тернопільських школярів організували змагання юних рятувальників. Елементами змагань для дітей є перенесення пожежних рукавів в спеціальному одязі та спорядженні, рятування умовного потерпілого, перенесення манекена, подолання різних перешкод, а також гасіння умовної пожежі за допомогою ствола і води відповідно. Мені найбільше сподобався гасити пожежу шлангом. Найважче, напевно, було молотком цим бити. І тримати шланг, він дуже важкий був. На варті нелегкі, невтомно стоять солдати вогняного фронту. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом з структурними підрозділами на території області налічується майже 1500 осіб. Це і управління аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, який сформований з пелеологів, піротехніків, водолазів і пожежних, а також 25 пожежно-рятувальних підрозділів, які розміщені в районних центрах нашої області. За 2018 році ми ліквідували спільно більше п'ять надзвичайних ситуацій класифікованих, більше 2000 некласифікованих надзвичайних подій. Були ряд таких важких, такі як пожежа на філії, на спиртобазі Зарубинецького спиртзаводу. Ми отримали в цьому році 9 пожежних автомобілів на шасі МАЗ і, відповідно, техніка, яка вивільнялася, ми передавали в об'єднані територіальні громади для забезпечення функціонування і створення місцевих пожежних команд. Наприкінці відзначення Дня рятівника працівники Служби надзвичайних ситуацій області поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській електростанції. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.